музики має бути вдосталь. 30 хвилин хітів без перерви на рекламу. Hit FM. Тільки хіти. Вона має добрий гумор. І повинен, якщо небеса б співали, волосі її був останні. Кожну неділю все темніше, смішав друге. Трохи не сповідає, каже вона молись у спальні. Єдиний рай, який я маю. Це вилікує мене. We'll be right back.
Tell me why are we so blind to see that the world